Питання ефективності реалізації та погашення кредиту у 15 мільйонів. Одне з рішень Ужгородської міської ради передбачало підтримку депутатів у тому, аби міська рада взяла кредит на 15 мільйонів гривень задля капремонту вулиць. Проте не всім така ідея сподобалась, адже бюджет міста доволі немаленький. Чверть мільярда, а крім цього кредит під кінець каденції – річ ризикована. Вулиця Собранецька за ці кошти робитися. Вулиця Собранецька, ще раз повторюся, це висловлював, вона не найгірша, не найпроблемніша, щоб для того, щоб її відремонтувати, ще й кредит залазити. Там в місті є набагато більше таких нагальніших різних питань, але загалом, чи потрібно взагалі входити в ці борги для проєктів, ефективність яких викликає серйозні сумніви. Міський голова каже, що такі дії дозволяє робити бюджетний кодекс, і кілька проєктів з капітального ремонту доріг не залишають вибору. Адже 30 мільйонів гривень в бюджеті наразі для нього немає. Ми сьогодні це рішення підтримали, зараз оголосимо відкритий тендер для того, щоб вибрати банківську установу, яка дасть найкращі умови для того, щоб ми могли це запозичення отримати і на початку 2020 року повернути ті кошти, які у нас вже є кошти в міському бюджеті, але в зв'язку з тим, що немає 105% переконання, ми фактично не маємо коштів, не маємо доступу до цих коштів для того, щоб їх перерозподілити. Із Коритнянською сільською радою, яка боргує близько 16 мільйонів гривень водоканалу, тепер діятиме так звана мирова угода. Тобто село щомісяця рівними платежами до 24-го числа кожного місяця, починаючи з жовтня 2019 року, протягом 18 років, згідно графіку, сплачуватиме по 7 453 гривні і тим самим не припинятиме співпрацю із комунальним підприємством. Зараз вийшли, я вважаю, в правове поле, і відсотки на цю суму також нараховуються на цю суму для того, щоб вони будуть переходити в міський бюджет нашого міста. Один з прийнятих проєктів рішень під кодовою назвою «Ужгород – місто доступне для всіх» передбачить забезпечення доступності осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення до об'єктів соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури. Це облаштування пандусами будівель, тротуарів з'їздами, пониження бордюрів, нанесення візуальної і тактильної розмітки. Облаштування пандусів, облаштування цих жовтих ліній на місцях зупинки громадського транспорту, пандусів при вході до всіх без виключення, як і громадських приміщень, навчальних закладів, дошкільних навчальних закладів, для того, щоб громадяни з обмеженими можливостями, з інвалідністю, мали доступ до місць загального користування. Ну і, до речі, як ми вже зараз говорили про наші автобуси, які працюють на міських маршрутах, там передбачені також площадки для того, щоб мешканці чи громадяни з інвалідністю, з обмеженими можливостями, могли на рівні з усіма користуватися громадським транспортом.